Ну і рухаємося далі. Вже багато сказано про негативний вплив пилку в амброзі на здоров'я людини. До недавнього часу з цим бур'яном у нашому місті боролися суто механічним способом, але наразі ситуація змінилася, і у дніпрян з'явився шанс на життя, на, може, на повністю життя без алергії. У нас в студії Руслан Масненький, представник підрядної організації товариства «Зігрівай». І зараз я хочу з вами поспілкуватися і дізнатися більше про те, яким став цей рік у боротьбі з амброзією в нашому місті. Взагалі, давайте декілька слів про те, чому стільки уваги прикуто саме до цієї рослини. Доброго дня усім. Насправді, тут треба спершу зрозуміти біологічні особливості цього карантинного організму, рослини. Тому що амброзія, в першу чергу, несе основну небезпеку тим, що під час цвіття утворюються мільйони частинок, які попадають, провокують алергію і поширюються на дуже велику площу, де вона знаходиться, особливо вогнище. І тому, якщо, наприклад, на стадіоні в школі десь росте значно очаги амброзії, то фактично весь мікрорайон, люди особливо старшого віку страждають на алергію. І також люди, які не хворіли амброзією, можуть, точніше, не хворіли алергію, пробачте, можуть захворіти нею повторно. Агресивна дуже рослина, так? Агресивна з точки зору алергічних реакцій. В першу чергу, і друга – це сильне виживання, сильна система виживання амброзії дуже агресивна і гнучка. Тобто насіння амброзії, воно має довголітні можливість знаходитися у стані вторинного спокою і жити в ґрунті десятки років. Тобто навіть якщо видалили рослину, насіння збереглося у ґрунті, воно все одно може прорости і знов? Тут поступово, в першу чергу, якщо, наприклад, рослину скосили і пішли інтенсивні опади, система жилення дозволяє швидко, інтенсивно відновитися рослині знову. Це перше. Тому механічні методи не завжди бувають ефективними, або принаймні їх потрібно за цим слідкувати дуже ретельно. І якщо немає такої можливості, то потрібно працювати з тим, щоб знищити можливість утворення пилку і появу насіння. Тому що якщо воно попаде вже в ґрунт або утвориться насіння і дозріє, вже неможливо буде спинити процес зараження ґрунту. А так як насіння довголітнє, це фактично кожен раз, якщо ігнорувати це явище, амброзія може поширитися за декілька років на весь периметр зеленої зони. В сільському господарстві, за нашими дослідженнями, за 3-4 роки ціле господарство може заразитися амброзією, велике, якщо, наприклад, не займатися її ліквідацією. У містах трошки інша інфраструктура, там це працює інакше, тому що умови змінюються. Але, в принципі, основна небезпека – це утворення пилку і поява насіння. І пилок вже переноситься з вітром на дуже велику відстань, так? Кілометри. Фактично, от чим мені сподобалось політика міста в тому, що от воно системно підійшло до проблеми вирішення екологічного стану взагалом по забруднюючим речовинам, які провокують негатив для мешканців. І хочуть взяти на системний контроль, так сказати, науково-методичний і технологічний підхід запровадити для того, щоб контролювати ситуацію екологічну по забруднюючим речовинам в повітрі, в міста в цілому, і відповідно проводити екологічні заходи для того, щоб тримати рівень повітря в межах гігієнічних нормативів. Зокрема, там, я знаю, дослідження проводилися, і ловушки планують ставити. Це ці ініціативи, вони дуже позитивні. Але потрібно саме, щоб діяв комплекс заходів. Це і знищувати очаги амброзії, контролювати забрудненість повітря і в цілому, щоб ситуацію контролювати на те, щоб рівень здоров'я людей не постраждав. Тобто рівень захворюваності, він не зростав, а зменшувався. Ви кажете, що подобається вам політика нашої влади, як вони працюють у цьому напрямку, і певно, що є якісь вже результати. Чи ми можемо визначити 21 рік, яким він став у боротьбі з амброзією? Ну, в цьому році розпочалися роботи по боротьбі з амброзією в декілька етапів. Фактично, я розпочну з того, що затверджена програма комплексна по екологічним заходам і в тому для міста на 5 років з 2000 року. І фактично там амброзія – лише частина заходів, передбачених для боротьби, ну, фактично, покращення екологічного стану. В 2020 році відбиралися сучасні методики і технології, якими можна працювати в місті ефективно в умовах обмеженого бюджету, для того, щоб можна було взяти ситуацію під контроль. І якраз у 2020 році завершилась розробка українського препарату «Юнімах», який єдиний природний препарат на сьогоднішній день офіційно може використовуватися в містах, де проживають велика кількість людей.
Також слід зрозуміти, що багатьох методів боротьби з амброзією, які використовуються в сільському господарстві, в містах не можна використовувати. Тому потрібно от, фактично покоси, якщо це метод механічний, він діє, наприклад, при будинкових територіях, в узбіччях, де, наприклад, можуть персонал охопити фізично і регулярно слідкувати за ситуацією, то, наприклад, є зони, де потрібно застосовувати інший підхід, який для того, щоб ситуацію втримати під контролем. Тому 2021 рік знаменується для міста тим, що, по-перше, до цього року вибрали перевірили для себе департамент екологічної політики надійність і безпечність препарату у 2020 році. В червні розпочалися процедури по ліквідації амброзії агрохімічним методом. І також, що немаловажно, розпочався системний підхід до, в першу чергу, вивчення ситуації і правильно оцінити обстановку в місті. Тобто, якщо місто в середньому 2500 гектарів, які потребують огляду, в цілому, для того, щоб коректно визначити ділянки, де потрібно проводити амброзію, або доцільно використовувати певні методи, тому що це впливає на результат, на ресурси, які можна використовувати, то от, фактично тут от цілий такий комплекс, як ми бачимо. Спочатку ми оцінюємо ситуацію, потім розробляємо методики, які найбільш раціонально і доцільно використовувати в конкретній ситуації, і тоді розпочинаються заходи по ліквідації. Саме вегетаційний цикл активний, це у нас почався червень, це лише початок, а саме пік – це серпень-вересень. Фактично ми весь сезон відпрацювали, в червні ми оцінили спочатку обстановку, в місті підготовчу зробили, а потім вже, окрім червневих робіт, в липні, в серпні-вересні завершили фінальну стадію, коли збили пік цвітіння в локаціях, в межах можливих можливостей, які були виділені бюджетом в цьому році. Це такі основні результати. Будете працювати у такому цьому ж напрямку ще найближчі роки, так? Так, ну от яка пропозиція, бо от я хочу показати, це експертиза, результат експертизи, де фактично системний підхід, де зафіксовані методики, результативність роботи, визначений аудит локації конкретно, що за локація, який об'єкт знаходиться, тому що кошти виділяються з місцевого бюджету, і тут мешканці мусять розуміти, що є, наприклад, певна зона відповідальності. Місто не може витягнути за всіх всю роботу. Це треба підходити, знаєте, як в Європі, що кожен доглядає свою ділянку самостійно. Якщо це приватний сектор, біля будинку потрібно, щоб люди доглядали, незалежно від того, є там амброзія чи ні, робити догляд покосами. Це на добровольних якихось началах для цих людей? Чи це контролюється і все ж таки більш як обов'язок? Насправді існує законодавство галузеве у сфері благоустрою, і мешканці приватних будинків мають слідкувати за своїми локаціями. Якщо, наприклад, і інші балансоутримувачі мають слідкувати за своїми локаціями, зокрема підприємства, установи і так далі. Але, як показала ситуація, група депутатів місцевих, на чолі з головою комітету Сидоренко Оленою Миколаївною, вони фактично звернулися до департаменту і надіслали перелік локацій для потенційної перевірки і проведення заходів, які в пріоритетності були соціально важливими. Це, зокрема, школи, дитячі садочки, прилеглі території, лікарні, узбіччя або інші локації, де зелені зони, де йдуть міграції людей, йдуть потоки людей, які можуть впливати на цілий на мешканців цілого мікрорайону, наприклад, вогнища. Тому разом з представниками депутатів проводилася ревізія цих локацій, і за нашими оцінками, десь 40% локацій з тих, які були подані, вони потребували коректної оцінки фахової і коригувалися доцільність проведення заходів. Тому, в принципі, тут окрім того, що потрібно проводити ці роботи, ще потрібно правильно, фахово виявити цю проблематику. Тому що люди плутають, амброзія схожа з злободою, і візуально можуть плутати амброзію з іншою рослиною. Тоді виходить, заявку надіслали адресно на роботи в одній локації, туди приїжджає, ми проводимо ревізію і оцінюємо ситуацію, і ми розуміємо, що там не потрібно проводити цей заход, тому що проведення агрохімічних заходів – це для того, щоб воно було ефективно і в межах більш-менш раціонально по економіці, потрібно проводити все-таки підготовчу роботу. Вона відіграє фактично на 80% успіху. Завдяки цим роботам, які були задіяні з експерта, група була експерти з департаменту екологічної політики, експерти з представників виконавця і представники місцевих осередків депутатів-представників, які фактично
давали огляд, які локації знаходяться в їхньому, за які вони відповідають, і вони важливі для мешканців, бо вони з мешканцями постійно на контакті. Вони давали рекомендації, проводився спільний аудит і давалися рекомендації по фінальним роботам. І тоді вже ці локації бралися на аудит. Як ми бачимо, кожна локація, вона фіксується, де вона знаходиться, який об'єкт, яка площа, який рівень ураженості і так далі, які заходи були. За кожним об'єктом? На кожен об'єкт. Всього за весь сезон у 2021 році відпрацьовано, оглянуто 65 гектарів. 165 гектарів. 165 гектарів. Тож планувалося лише 30 до 40. Мене запросили, так стало, що мене запросили, коли проводили екологічний форум, взяти участь і поділитися методиками, які розробляв Інститут захисту рослин по боротьбі з амброзією. І ми фактично під час проведення заходу за два дні провели аудит 45 гектарів для того, щоб оцінити, принаймні, будувати модель, виходячи з особливостей ландшафту. І далі ми вже цю методику запровадили під час виконання робіт протягом всього сезону. А дивіться, от виконані були роботи на цих гектарах. Наступного року треба буде повторювати? Чи це вже чисті якісь ділянки? Дивіться, все залежить від ситуації, тому що рівень ураженості ґрунту не досліджувався. І це потрібно розуміти, як, наприклад, слідкувати за цим процесом. Найбільш оптимальний вихід і найбільш практичний – це проведення регулярних оглядів на наступний сезон і тримати ситуацію на контролі. Тобто всі локації, які були визначені, по яких проводилися роботи, вони взяті на на баланс та спеціалістів для ревізії. І в наступний рік, коли будуть проводитися роботи, або не будуть проводитися, ну, ми надіємося, що будуть проводитися, давайте будемо об'єктивними, будуть проводитися огляди і коригуватися, потрібно чи не потрібно, тому що за дослідженнями, які проводилися на ОТГ в Київщині, зокрема в Бучі, яка славиться тим, що там вона така сама зелена зона, як в Дніпро, це теж один із плюсів міста, яким я захоплююсь, що зелені насадження, увага місцева, як кажуть, мешканці і влада слідкують, приділяють багато уваги парковим зонам, щоб місто було зелене, тому що це впливає на загальний екологічний фон. І от Буча чимось схожа, і там були проведені випробування, державні коригувалися, і фактично помітили, що за два сезони рівень ураженості зменшується до 95% певних, ну, дуже там є певні умови. Але, знову ж таки, території відрізняються між собою, тому в першу чергу це потрібно взяти ситуацію зрозуміти ситуацію, вивчити її, потім спланувати правильні заходи, провести ці заходи і регулярно контролювати ситуацію на цих локаціях. Це, по-перше, зменшить часові ресурси, необхідні для проведення яких. Друге, за результатами робіт експертизи надаються, і вони без терміну давності, тобто вони не зіпсуються і не втратять доцільності, і для фахівців будуть таким практичним методичним матеріалом. І ще немаловажний момент, що, наприклад, в межах виділених ресурсів під час аудиту можна скоригувати локації по роботі. Тобто не обов'язково проводити роботи буде на ділянках, яких проводилось в минулому році, а можуть охопитися прилеглі зони, зокрема, там, які можуть бути не першої групи пріоритетності, наприклад, наступної групи пріоритетності. Наприклад, окрім школи чи дитячого садочку, чи прилеглі зони до цих локацій, чи лікарні, можуть вже захопитися узбіччя. Таким чином, от ми відпрацювали цю методику і в наступному сезоні запланували охопити все місто, в першу чергу застосувати нові методики швидкої обробки території для того, щоб покрити основні джерела по всьому периметру міста. А дивіться, якщо пилок розлітається на таку відстань, я вірю в те, що Дніпро поборить цю рослину і все в нас буде добре, але є прилеглі території, інші області. Це, мабуть, повинна бути всеукраїнська програма. Одна із ідей полягає в тому, що от методики, які застосовувати на маленьких містах, ну, наприклад, там Коцюбинське, Гостомель і так далі, де були проводились роботи, Бориспіль, їх не можна застосувати зазвичай на великому місці. Тому там технологія і підхід до роботи має відрізнятися, тому що місто відрізняється по ландшафту, по будові, по умовам роботи і так далі. Тому ми хочемо фактично Дніпропетровськ, може, є пілотом, який от фактично застосував методику, як написано законодавство у сфері карантину і захисту рослин, повністю, як пише буква, у нас науковці, це законодавство не нове, але воно у нас дуже грамотно прописане. І, в принципі, ці методики, які місто
ми відпрацюємо, вони можуть передатися на рівні всієї України. Тому що за останні, не за останні, а в попередні 10 років ситуація в країні з поширенням амброзії втрати погіршилась, втратився контроль за поширенням в певних умовах. А я от хотіла вас запитати. 3 мільйони гектарів уражено. І кожна область в середньому там 200-300 тисяч гектарів. Це офіційно за показниками Держпродспоживслужби, який отримується на регулярній, на щорічній основі за останні 5 років, ми ведемо цю статистику. Це офіційно, але ми оцінюємо, що ситуація набагато складніша. І тому от фактично ці методики, якщо ми комбінуємо комплекс, агрохімічні заходи запропонуємо, і плюс там додаткові методики для створення зелених бар'єрів захисних, які, як в Європі, можуть, коли ми проводимо перші заходи, другі заходи, і тоді фактично на тривалий час уже зменшимо щоб амброзія не проростала в цих місцях. Лише локально проводились певний час від часу регулярні контрольні огляди. І все. Оце Руслан, скажіть, будь ласка, чому зараз застосовуються ці методики, розробляється така програма обширна? Раніше чому не потрібно було цього робити? Амброзія була менш агресивною, менше хворіли, якось по-іншому справлялися з нею? Ви розумієте, що рослина дуже володіє, система виживання в неї дуже висока, дуже інтенсивна. І, в принципі, якщо десь в прилеглих ділянках, де, наприклад, живе людина, вона регулярно може доглядати традиційними методами, вести господарство за своїм благоустроєм локацією, але рослина, якщо вона поширюється неконтрольовано на прилеглих територіях, пилок поширюється і також на цю ділянку. І тому, в принципі, для того, щоб ліквідувати негатив і захистити територію, периметр території в цілому від амброзії, потрібно комплексно підходити для того, щоб покрити всю локацію. І декілька слів про той препарат, про який ви вже сказали. Звісно, що всіх турбує, чи безпечний він для інших рослин, чи безпечний він для тварин. Це дуже актуальне питання було під час робіт, коли ми проводили в рейдові, в полях, в житлових районах і місцях по місту, в усіх районах ми були. Такі питання задавали постійно, ми надавали консультації з документацією. Одна із умов, яка була поставлена містом перед розробником, те, що препарат має бути безпечний, 4-та категорія безпеки, нетоксичний, не містити небезпечних факторів, які характерні для гербіцидів, які не можна використовувати, пестицидів, антрацидів і так далі, так далі. І не несло негативний вплив на ґрунт, тому що регулярні обробки, вони навантаження створюють для ґрунту, це теж дуже важливий фактор. І також фітотоксичність була оптимальною, щоб не пошкодилися декоративні культури, які знаходяться в місті. І, звичайно, для тварин, особливо для собачок, котів, яких дуже багато у різних люди тримають, цих домашніх мешканців, друзів своїх, не створювало небезпеки. Ну, і для людей, звичайно. Тому цей препарат, він і полягає, що регулятор Юнімах, українського виробництва, природній препарат, створений на мінеральних компонентах, і він не є гербіцидною грубою, регулює ріст. Основна його унікальна перевага – це в тому, що він зупиняє процес до появи пилку або збиває пилок. Наприклад, тільки почався суцвіття, почало утворюватися, тільки починає дозрівати, починати утворення самого пилку, цей процес можна зупинити. Не всі препарати, тільки цей препарат може контактного типу зупинити цей процес, а також процес утворення насіння або його дозрівання. І це можна виконувати саме в останній піковій фазі. Ну, наприклад, з певних організаційних моментів роботи почалися пізніше, не в червні, а, наприклад, в серпні чи в вересні. От ці процеси дозволяють ефективно ще боротися з амброзією саме при застосуванні такого препарату. Я хочу показати вам так. Загальним планом, якщо буде видно. От в експертизі проводяться ще біологічні дослідження, де, наприклад, фіксується зразок, коли насіння дозріває, ми бачимо, це дозрівше насіння, воно вже дозріває запилене, а це насіння після обробки, яке зупиняється розвиток, і воно вже не несе небезпеку. Воно навіть, якщо тільки утворилося і обробку зробили вже, коли почалося, закінчилось тільки цвітіння, не встигли, наприклад, коли роботи розпочалися. Це залежно від організаційних моментів по самому замовленню. То от в деяких локаціях. Зупиняється процес дозрівання в принципі як такий. Насіння попадає в ґрунт, воно вже біологічно неактивне. І наступний рік амброзія не виросте з цього насіння. Тому що основна біда, яка, як показала практика, це все-таки стримати ураженість ґрунту, тому що потім дуже багато зусиль потрібно потратити, щоб оздоровити сам ґрунт. Тому у нас стоїть мета така позитивна
в наступному році зробити суттєвий крок, щоб глобально покрити місто, застосувати комплексну методику, яку ми відпрацюємо для міста, і фактично за два сезони оздоровити ландшафт міста для гігієнічних нормативів. Це така амбіційна задача, але вона реалістична насправді, бо це технічні, ми розуміємо, можливості препарату і методик, які хочемо застосувати, що були в Європі, використовувалися. Ми хочемо їх тут реалізувати. Від щирого серця можу тільки побажати, щоб були всі у вас інструменти, аби втілити в життя всі поставлені цілі. І ми надію на здорове життя, щоб це була вже не надія, а це була наша повсякденність. Щоб ми в Дніпрі жили здорово. Пані Світлана, я хочу ще доповнити, якщо можна, тому що людям це може бути важливо для розуміння. От в цьому році ми відпрацювали, 15 гектарів було законтрактовано, замовлено. Завдяки методикам змогли зробити 25 обстежених. Замість 30 гектарів ми зробили 165. І в наступний рік ми запропонували, що ми можемо покрити все місто. Це десь, хоча б взяти 80-120 гектарів. Якщо ми цей параметр, задачу виконуємо, то ми можемо завдяки методикам зробити трошечки більше. І фактично і бюджет виграє від цього, і люди в першу чергу відчують позитивний ефект, тому що після реформи самоврядування місто Дніпро отримало дуже багато прилеглих локацій, ми помітили це, і фактично ті зони, периметри, вони несуть в тому числі і є джерелами, які поширюються на центр міста. Коли в центрі міста проводяться роботи, йдуть, слідкуються, там паркові зони, узбіччя більш-менш слідкуються, то задні периметри вони там не встигають. І от це є ризик, який нам потрібно його взяти під контроль. Хай все для цього у вас буде. Спасибо. І все буде, вся ситуація буде під контролем. Я дуже вам дякую за те, що ви відвідали нашу студію, розповіли нам, так цікаво дізнатися про цю програму.